насправді мені все рівно, чи мене хтось підтримує, чи ні. Тому що головний підтримувач має бути я для себе. Привіт, мене звати Оля. Мені 29 років. Я співачка, скрипалька, художниця, дизайнерка інтер'єрів та модель. Ну і ще видала 2 книги, але вважати себе поетесою чи письменницею поки не можу. Перемагай, моя люба! Перемагай, моя мила! Ти, як ніхто, на це заслужила, і все буде Україна. Я є викладачем скрипки та вокалу. А якщо по-художньому, то в мене тато художник, того я теж там з дитинства щось мазюкала. Важко відповісти, бо, можливо, якби не хвороба Лайма, було б щось інше. Того. Бо в мене якраз так десь в травні мене, певно, той кліщик вкусив. І так воно, в принципі, в ногу з повномасштабним вторгненням і пішло. 2 роки. Тобто то вже хронічна хвороба Лайма. Справляюся дуже прекрасно, лежачи на дивані. Та насправді, що тут казати, складно, нема енергії, постійна втома. Проходила, певно, 3-4 курси антибіотиків. Але поки ще не дуже щось так допомагає. Проте є кращі періоди, а є гірші. Гірші – це коли там прокинувся, нехай 11 для мене ранку, поїв і йду тоді зразу спати, бо щось інше робити я просто не можу. А те, як я ввечері працюю, то щоб мати хоча б якусь енергію, я мушу весь день просто лежати і дивитися сни або слухати музику, бо не завжди мені вдається заснути. Як я зустріла? Я пам'ятаю, що я спала, тато заходить, каже, почалася повномасштабна війна, а я кажу, та ні, ти щось придумуєш, бо я чула сирени. Я щось подумала, що то ті такі навчальні сирени. Я кажу, то видно навчальні. Тато каже, та ні, почитай новини. Каже, збирай там документи свої, щоб все було в одному рюкзачку. Ну, я прочитала, щось думаю. Щось спершу важко було це так, прийняти, повірити. Максимально швидко зібрала цінні папери. І ми пішли з татом в Арсен і стояли 2 години в черзі, бо люди ходили теж купляти їсти. Потім весь день слухала новини. І пам'ятаю, в першу ніч я спала з нічником, бо якось було лячно спати вночі, а ще коли це були перші повітряні тривоги і не знав, куди бігти, що робити, куди ховатись. То страшно було, якщо так в загальному, то, звісно, страшно і без відомості, що буде далі. І пам'ятаю, всі йшли в той Арсен з похмурими лицями. Та деколи буває бажання щось створити, але я як почну думати, що треба встати і щось зробити, то я зразу йду назад в ліжко. Але якщо трохи краще почуваюсь, то щось там, не знаю, може трохи якусь музику пописати, але так, не набагато мене вистачає. Але минулого року записала вокали до міні-альбому, бо в мене є товариш Олег Чапля. То ми з ним десь в серпні будемо випускати
метал-рок міні-альбом, то він якраз зараз водить. Та й хочемо спробувати зняти там маленьке відео. Того там треба теж набратися. А що я думаю? Зараз треба подумати. Ну, я люблю дивитися аніме, але, ну, в принципі, дивлюся аніме, можливо, це допомагає. Ну, в принципі, допомагає, бо то аніме. Якщо є, наприклад, якісь сили там десь поїхати, ну, в принципі, я майже ніде не виїжджаю, хіба деколи в село, там навіть по горбочках погуляти, тобто воно якось ментально легше стає. Але то теж, якщо там, наприклад, енергії нема, то тяжко погуляти, тому все рівно має бути хоча б якась енергія. Якихось таких специфічних, на жаль, не маю, сама би, може, скористала. Ну, морська свиночка допомагає, таке файне бігає, там пікає щось. От. Та й так. Та було. Ну, я, в принципі, розумію, що я би могла робити щось більше. Але якщо так подумати, то я для себе щось більше теж не можу зробити, бо, ну, кажу, в мене воно так переплилося з тою, в мене хронічна хвороба Лайма, але ще в додаток до того, через хворобу Лайма, у мене синдром хронічної втоми. От, того таке, деколи важко і собі самі щось там зладити їсти. Що так багато питань про моє самопочуття. Вже всі тако будуть робити зробити тако «Ора-ора-ора! Ора!» і написати «Стенд Star Platinum». Я викладаю онлайн скрипку та вокал у лондонській школі. Учні будь-хто. Тобто від маленьких до великих. Найстарша студентка 62 роки, а наймолодша теж студентка була 4,5. От, тобто велика відстань між віковими категоріями, але це така, ну, скажімо, хто хоче, той приходить та й займається, бо, як кажуть, навчанню немає меж для віку. Можна починати хоч 80, якщо є здоровечко. Бо коли почалось повномасштабне вторгнення, то деякі почали писати там «Приїжджай в Англію, дамо тобі місце». Кажуть, та ні, та дякую. От, ну, тобто, багато знають, деякі там висловлювали слова підтримки, ну, а деякі нічого, але, в принципі, то не їхня війна, того, в принципі, це зрозуміло. Насправді мені все рівно, чи мене хтось підтримує, чи ні, тому що головний підтримувач має бути я. Батьки, мій партнер і морська свинка. Біжить до мене, просить їсти, каже «Уй! Уй!» Так. Ось так. Але дуже така свинка з характером, трошки як Валькірія. Але нічого. Вжилися разом. Звати Улькіора, прошу зазначити. Повість називається «20-та планета від Сонця», бо я люблю астрономію. Почала я писати ще в 2014 році, закінчила в 2016 році. Там переважно, ну, 20-та планета від Сонця, тобто події розгортаються якраз на 20-й планеті від Сонця. Я не зовсім пам'ятаю, що саме мене спонукало написати саме так, але був один фактор. Почалася Революція Гідності. І, в принципі, якби хтось читав книгу, особливо перший розділ, то, думаю, там би паралелі провелися. Ну і, в принципі, так як зараз почалася повномасштабна війна, то, скажімо так, в першому розділі це все описано просто трохи іншими словами. Бо ця 20-та планета від Сонця називається Раїна. Ну, загадка Раїна. Хто подумає, що це може бути?
Україна, але Україна, Раїна. А головний завойовник, який був в першому розділі, в нього ім'я Мокаль. А ну, давайте. Так. От, пізніше події вже розгортаються після того, як, ну, по суті, Раїна була у війні з тим Мокалем. Раїна перемогла, і після другого розділу вже починається історія та, як після воєнного періоду на тій планеті. 20% з продажу книги йде на ЗСУ, то ми вже з певної частини, що продалися, то задонатили. Федорчук збирав, то ми там закинули. Так. Бо я її ще переклала на англійську. Вона є на Амазоні. Я не знаю, хто там її читає, але ну, я хотіла її також перекласти, щоб, в принципі, якось понести в маси трохи більше і знайти ці паралелі. Що війну веде не Путін, а всі росіяни разом з Путіним, бо в мене насправді ті студенти, що є, вони рідко говорять за війну, ну, в принципі, майже ніколи, але ті, які щось там питалися, то вони весь час там кажуть, то, напевно, росіяни проти, якісь там протестують. Я кажу, то якби ні, можна зайти там в коментарі, почитати, що вони нам пишуть. От я кажу, що це, в принципі, всі росіяни мають на цьому відповідальність за це. От, але я думаю, що для багатьох людей це здається, що суто от Путін тим керує, а, скажімо, його громадяни, типу, проти. І, наприклад, я в коментарях теж зустрічаю там, навіть на тому Ютубі чи ще десь, що, типу, багато людей так думають, що, типу, люди проти, але все то не так. Ну, я скажу так, по своєму досвіду, бути митцем добре і класно, але якщо в тебе немає основної роботи, на жаль, митцем бути складно. Тобто це треба мати хіба якусь дуже величезну аудиторію, що там, наприклад, якщо ти співак, то через там прослуховування ти отримуєш роялті, чи там від книжок роялті, чи, не знаю, художні роботи купляють. А так як в нас, в принципі, митців дуже багато, їх дуже багато, відповідно, щоб якісь отримати роялті від тих, не знаю, від тої мистецької діяльності, ну це складно. Тобто, наприклад, якби в мене не було моєї роботи, я би от просто банально не змогла би там купити полотна, фарби, чи навіть, щоб написати музику, то, ну, як мінімум, MIDI-клавіатуру, там, звукову карту. Як би то, може, для когось не звучало сумно, але без роботи, або, не знаю, якщо в когось є меценат, то не вийде. Так, мистецтво є важливим, бо я думаю, що військові також, якщо мають якусь вільну хвилину, то вони, ну, як мінімум, можливо, захочуть послухати музику, або, можливо, прочитати якісь мистецькі новини України. Ну, мистецтво – це ніби такий невеликий прихисток від воєнних дій, які зараз відбуваються. Тобто, в мене ще передгрижовий стан в попереку, і в мене артрит колін. Так, ну так. То мені, в принципі, важко стояти довго чи сидіти. Якщо цілу довідкову карточку читати, там сказати, боже, якийсь бідочиська.